Близько 3 тижнів знадобилося для того, щоб зібрати усі необхідні речі для бійців на передову. Понад 16 тонн різноманітної продукції та більше 1500 подарунків до Дня Святого Миколая доправили волонтери у зону бойових дій. До акції долучились усі навчальні заклади Тернополя. Діти писали замальовки, розмальовки. Другим ділом, що діти дуже багато випекли різного печива, яке зберігається від місяця до 6 місяців. Це дуже приємно, більше 500 тонн. Батьки відгукнулися всі. Тих дітей, які навчаються в моєму навчальному закладі, відгукнулися, допомогли з закрутками, з тушонками. І що саме найбільше, це ми закупили, крім цього, що збирали гроші на дорогу, для того, щоб волонтери доставили це на горюче-змазочні матеріали. І найбільше приємне те, що солдатам було, мабуть, що коли вони отримали самі найбільші смакули, це українське сало. Продовж 10 днів волонтери розвозили продукцію у населені пункти, де несуть службу наші військові. Кожен день з 6 ранку до 10 вечора безпосередньо 3 буса, в кожній команді було по 3-4 чоловіка, були поставлені напрямки. Мар'янка, Карловка, Краслогоровка, Авдіївка, Опитна, Водяна, Пєски, Світлодарська Духа, Майорськ, Зайцево. Часов'яр, Попасна, Троїцька, Верхньоторецька, всі ці пункти, що я назвав, безпосередньо я не буду робити уточнення, було доставлено. Тепле слово, теплі речі, ці подарунки. Хочу подякувати тернополянам, небайдужим громадянам, патріотам за те, що допомогли в проведенні цієї акції, за те, що допомогли забезпеченням, за те, що наші хлопці мали можливість отримати досить такі великі подарунки на Миколая. Я бачив щасливі очі дорослих людей, які вірять в казку, і вони побачили цю казку. Військовослужбовці подякували волонтерам за підтримку та подарунки, які отримали до Дня Святого Миколая. За такий тривалий час ви стали для нас друзями, нашою головною підтримкою. Ми вам вдячні за ваші подарунки, за вашу теплоту, що ви нас не забуваєте. Надіємося, що в тривалому часі ми повернемося і зможемо зустрітися на мирній землі. На знак подяки волонтерам військові передали прапор із підписами кожної бригади, де побували доброчинці. Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті, ТТБ.